весілля. І прямо зараз увага на нашого нареченого. Володь, привіт. Нам треба двоє, оцей молодий чоловік, ходи до мене сюди. Та ж ні, все нормально, ти залишайся. Цьому молодому чоловіку треба ще дві панянки, але таких дівчат, з якими нарешена там любить на дискотеку сходити, відпочиває. Хто це може бути? Ще дві леді, хто це? Твоя улюблена літера? О, а з чим пов'язана? З коханою. Зеленою? Так то. З Клеопатрою? Так. В Клеопатрі також були кішки, тому ці відповіді ви зрозуміли, да, вони не просто так. Так, ти готовий? Літера О. Це буде важко, але готуйся. Що п'є корова? Олів'є. Перебито на блендері прямо так, я бачу, як це готується. А ви знаєте, якщо коровку одразу годувати маком, то вона на виході буде давати мак-кофі. Наступне. Як ти лагідно називаєш своїх друзів? Олені. Олені, я не чую оплески! Тепер таке трошки сімейне практичне запитання. Тобі терміново потрібно приготувати поїсти, а в тебе є тільки риба. Що ти приготуєш? Омлет. Омлет з олів'є і з рибою. Добре, про що ти мрієш? Про океан. Кого ти боїшся найбільше? Олена. Клеопатру? Підтримуй оплесками, друзі! Що ти ховаєш під подушкою? Обруч. Від тебе? Власен. Твій? Мій, так. Щоб мама не знайшла? Так. Твоя мама в залі? А що? Твоя мама в залі? Ні. Це між нами. Добре. Приказка. Хто рано встає, тому Бог? Олів'є дає. Круто. Наступне. Що лежить завжди у сумочці твоєї Клеопатри? Олів'є. Олів'є вже не канає, хлопці. В сумочці моєї Клеопатри? Окуляри? Окуляри. Окуляри. Банально просто, але класно. Добре. Яким сценічним ім'ям ти би хотів, щоб тебе називали протягом вечора? Обама. Я до речі, не розумію, да? Ти коли вийшов, так і вигляд. Є щось. Добре. Поаплодуємо нашому Обамі. Тримай. Це твоє. Привіт ще раз. Як ти? Вже не хвилюєшся? Ні. Все добре. Твоя найулюбленіша літера? Що? Що пов'язано? Мрія. Яка в тебе найбільша мрія? Подорож, подорожувати. З ким? Ну, як повезе, яка та ляже. І казала моя бабця, головне, як я лягла, га? Добре, то між нами, друзі. На літеру М. Готова? Кого люблять хлопці? Ментів. Я так розумію, правоохоронні органи є в залі, так? Добре, продовжуємо далі. Як звати дружбу? Микола? Ну, його звати Роман, але нехай буде Микола. Але сьогодні може Микола. Добре, продовжуємо. Що ти завжди береш з собою в ліжко? Матрас. Два матраси, круто. Продовжуємо. Як тебе лагідно називає твоя друга половинка? Ма-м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 а-
аплодуємо, підтримуємо, підтримуємо, друзі! Круто! Наступне запитання. Яка тварина найнебезпечніша? Мамонт? Да, вимерли, красава. Що ти в дитинстві ховала від батьків? Не знаю, слова не ми. Но. Мальборо ховала? Ай-зя-зя-зя-зя-зя. Отут ти попала, мала. Ну добре, давай далі. З який елемент одягу зараз на тобі надітий? Майки! Поаплодуємо цьому молодому чоловіку! Ай-яй-яй!
Супер, супер. Та я ж так розумію, що тут не треба. Ні, ти вже стій. Ти крутий, що? Ходи, я тобі дам фішку, серйозно, ходи. То реально круті відповіді, друзі, ви навіть собі не представляєте. Поаплодуй молодому чоловіку. Клас, давай. Так, а ми продовжуємо з тобою. Що, на твою думку, хлопці беруть з собою на риболовлю? Мікроскоп. Ну так, да, буває. Русалок роздивлятись. Останнє, саме важливе, яким сценічним ім'ям ти би хотіла, щоб називали тебе протягом вечора? Мусульманка. Мені причулися, ну ще раз. Мусульманка! Аплески наші мусульманці, бабу Лурова! Тримай. Можна між вами стати? Так, можу. Дякую. Привіт ще раз, як настрій, як ти? Нормально. Як весілля? Супер. Гості, як весілля? Продовжуй. Продовжуй, будь ласка, композицію на яку улюблену літеру, підскажи? Р. Що пов'язано Р? Кохання. Коханий. Р. Не риба, точно. Ні, не риба. Рома? Роман. А де він? Показав на фотографа, він старший за те. А, ху, Ромчик, сорі. Як ти там, все добре? Ти підказуй і підтримуй, добре? Добре, домовилися. Так, перше, на літеру Р. Куди уходять дєтства? В роботу. В роботу. Підтримуємо, підтримуємо. Клас. Наступне. Столиця України. Київ. Стрий. Відповідь стрий приймається від батька. Обласки, обласки. Клас. Увага, наступне. Що би ти взяла з собою в ліс, щоб не заблукати? Романа! Обласки, обласки! Ромчик, ти універсальний чоловік, супер! Увага! Кого люблять дівчата? Романа! Це універсальний відповідь, класно. Йдемо далі. Що ти завжди береш з собою у ванну кімнату? Тату! То просто супер, тримайся! Мене не носи. Так, продовжуємо далі. Ні, ну там, все нормально, ти понял? Кого ти боїшся найбільше? Рибу. Добре, що не Рому. Увага, приказка. Їхав грека через річку, бачить грека в річці. Рак. Рак, правильно, друзі. Ще